На старт – увага, спартакіада. У Національному університеті Одеська юридична академія відкрилися спортивні змагання між студентами за титул найспортивнішого факультету на Кубок президента університету Сергія Ківалова. Молоді люди змагаються у різних видах спорту – баскетбол, волейбол, футбол, футзал та стрільба. Так как наш университет, Национальный университет, Одесская юридическая академия признан одним из самых спортивных вузов в нашей стране по количеству спортсменов, по количеству спортивной инфраструктуры, по количеству проводимых мероприятий. Конечно, мы не можем, несмотря на пандемию и в этом году, потерять этот статус, поэтому мы идем, мы развиваемся. А самое главное, как мы отбираем спортсменов по тем или иным видам спорта. Конечно же, мы проводим свою внутреннюю спартакиаду, спартакиаду студентов. И сегодня яркий пример тому, что наша спартакиада стартанула очень успешно. И вы знаете, все настолько соскучились за этим, что сегодня с большой радостью наши студенты принимают участие в этих соревнованиях, получают кубки и медали. Я думаю, что дальше будет только больше. Сегодня в нашем зале проходит большое мероприятие. Мы проводим первенство между факультетами по баскетболу. Конечно, ребятки все хотят играть. Несмотря на то, что сегодня сложная ситуация, все равно пришли болельщики, минимальное количество, пришли игроки. Всі рвуться в бой, всі хочуть перемоги. Минулого року традиційну весняну спартакіаду, яку щорічно організовує первинна профспілкова організація, довелося відмінити у зв'язку зі складною епідеміологічною ситуацією в країні. Але у цьому році змаганням бути. Чесно говоря, було складно, але дуже цікаво. Тут є з ким поіграти. В цілому можу сказати, що дуже добре, конкуренти були сильні. Ми їх виграли все-таки з рахунком 11-6. Очень хорошо тренувались, вот, как бы готовились, все дела, в общем, все классно. Учасники стверджують, що проведення спартакіади допомагає не тільки тримати себе в хорошій фізичній формі, але й підіймає командний дух і ще більше об'єднує колектив. Ми починали готуватися до змагань з початку семестру. Ми проводили більш-менш систематично, наскільки це було можливо, тренування з дівчатами, щоб зіграти нашу команду. Тренування у нас було два рази в тиждень. В принципі, вся наша команда, в якій ми сьогодні грали, всі були, ну, весь состав був з нами. Ми між собою переграли, тому що ми так, ну, не знали, хто як грає. От, собственно, на тренуванні ми вирішили, хто як б'є, зони подавали. Тобто, так только вышли, только начали, но желание у всех студентов есть. После пар и сборной команды факультета понемножку, но все равно было какой-то день-два, тренировку проводили. Сейчас вот девочки баскетбол проводили, одновременно шла подготовка и волейбольных команд, уже мальчишки стали подключаться. У Національному університеті Одеська юридична академія спорту приділяють досить багато уваги. Два роки поспіль Одеське обласне відділення Комітету фізкультури і спорту Міністерства науки і освіти України визнає Одеську юридичну академію найспортивнішим університетом України. Сьогодні на базі спорткомплексів юракадемії проходять найпрестижніші всеукраїнські та міжнародні змагання. Студенти – вищі чемпіони Європи та світу з різних видів спорту. Спортивная инфраструктура. Эта инфраструктура существует и в Национальном университете Одесской юридической академии, и в вузе-партнере Международном гуманитарном университете, и сегодня уже и в Международной академической школе Одесса, где также замечательный спортивный комплекс, замечательные спортивные залы. И это все дает возможность нашим студентам реализовывать себя с удовольствием. Знаете, проводить свой досуг, оздоравливаться. Я вот уже третий рік граю за збірну факультету, також нашого університету. І дійсно можу сказати, що з року в рік стає тільки сильніша команда за рахунок того, що є де розвиватись, є де тренуватися і нас підтримують в цьому. Наше керівництво університету на чолі з Сергієм Васильовичем Ківаловим сприяє розвитку спортивної молоді нашої. Багато полезної методичної літератури випустили. Для того, чтобы студенты поняли, и как играется, и во что играется, и как судится соревнование, как правильно играть в соревнования. Сергей Васильевич у нас всегда поддерживал молодежь, всегда поддерживал спорт. Мы надеемся и в дальнейшем тоже на его поддержку, на его помощь. За результатами жіночих волейбольних та баскетбольних ігор, абсолютним чемпіоном університету став факультет цивільної та господарської юстиції. Друге місце у волейболі посів факультет прокуратури та слідства. Щодо баскетболу, то срібло забрав факультет адвокатури. На третьому місці і в волейболі, і в баскетболі – студенти соціально-правового факультету. Проте змагання не завершені. Спартакіада з чоловічого футболу і баскетболу проходитиме ще тиждень.